У День пам'яті Чорнобиля відбувся онлайн-захід «Заклик до миру». Серед учасників заходу міста Буча, Славутич, Україна, Герніка, Іспанія, Хіросіма і Нагасакі, Японія. Славутичську Герніку відновили учні відділення образотворчого мистецтва, керівник Світлана Курильова. Вони планували взяти участь у онлайн-заході, але за 30 хвилин до включення Славутича прозвучала сирена. І молодь Славутича вимушена була піти у бомбосховище. На жаль, онлайн-захід «Заклик до миру» відбувся без них. До вашої уваги фрагменти із славутичської частини заходу, який організовано японським проєктом «Kids Guernica». Але і Герніка з нами. Це далеко не перша Герніка, яка намальована в Славутичі нашими дітьми. І точно не остання. Сьогоднішній день особливий для Славутича. Це 26 квітня. Це день Чорнобильської трагедії. І це те, що дуже зрозуміло нашим японським друзям. На жаль, саме такі страшні події, як Чорнобиль і Фукусіма, об'єднали наші народи і дали більше розуміння один одному. 22-й рік, 24 лютого, змінило все і в тематиці ядерної безпеки також. Сьогодні Запорізька атомна електростанція все ще залишається захопленою, а Чорнобильська була окупована з перших днів вторгнення. І це шалений виклик для всього світу. Ми тут в Україні і ви в Японії дуже добре це розумієте. І ми, дорослі, маємо дати відповідь нашим дітям, тим, які малюють герніки, а як ми з цим впораємось. Я дуже дякую нашим японським друзям за ту підтримку, яку ми отримуємо в цей непростий для нашої країни час. Це справді неймовірно, і це справді надихає, і дуже важливо для нас. У Славутичській частині «Заклику до миру» взяла участь і Елеонора з Енергодару, яка зараз проживає у Славутичі. Моя сім'я вибрала Славутич, бо саме тут ми відчули такий же затишок, як і у рідному Енергодарі. Адже наші міста дуже схожі по духу. Я тут навчаюся, і в мене вже є нові друзі. Щиро радію та дякую за допомогу. І, як і всі, з нетерпінням чекаю на перемогу. А потім вже і на повернення до рідної домівки. Приємно, але водночас хвилююсь, що саме мені випала така важлива місія. У день пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС звернутися до усього світу. Не допустити повернення ядерної катастрофи. Не допустити лиха на Запорізькій АЕС. Благаю, врятувати моє місто, нашу Україну і увесь світ. Допомогти заради майбутнього планети. Дякую. Ще одна велика біда є в Славутичі, це наші військовополонені з Чорнобиля, які сьогодні залишаються в російському полоні. Це нацгвардійці, які захищали Чорнобильську станцію, були захоплені. І сьогодні з нами представник рідних, ті, які чекають їх вдома, і ми використовуємо будь-який майданчик для того, щоб спонукати, допомогти нам з їх повернення. Хочу звернутися до вас з проханням дати клик, щоб як можна скоріше повернулися наші хлопці, нацгвардійці, які досі знаходяться в полоні окупантів нашої країни, родичі військовополонених Чорнобильської атомної електростанції, вже як більше року не бачать своїх рідних. Матеря, батьки не бачать своїх синів. Дружини не бачать своїх чоловіків. Діти не бачать своїх батьків. І велике прохання до вас. Допоможіть нашим військовополоненим, нацгвардійцям Чорнобильської атомної електростанції, як можна скоріше повернутися додому. Дякую, друзі, за це включення Славутича. Дякую ще раз нашим японським друзям, нашим партнерам. Безперечно, дякуємо Бучі за те, що дали можливість долучитись до вашої платформи. Всі чекаємо на перемогу, всі віримо в неї, бо це буде наша спільна перемога. Слава Україні! Славутичани сподіваються, що організований японським проєктом «Kids Guernica» допоможе дітям, які малювали їх, жити у найближчому майбутньому у світі, в якому панує мир та гармонія.